Помаранчево-чорні знову поступилися Одесі на виїзді, цього разу у рамках Суперліги. Хоча старт гри видався доволі рівним, але на першу перерву лідерами пішли господарі – 24-12. Гідну відповідь супротивникам мавпи підготували у другій чверті, коли видали прекрасний відрізок у грі в захисті. А Олексій Чигринов суттєво додав у командній статистиці, поціливши 3 із 4 дальніх. Його базербітер скоротив відставання черкащан до 6 пунктів. У третій 10-хвилинці гостям навіть вдалося вирватися у лідери, а четверту вони програли 23-18. Проте попередній гандикап дозволив одеситам контролювати хід гри, яку вони зрештою і виграли 84-79. Хватило двох речей, я думаю. Прежде всего, это концентрация, о которой он говорит, потому что позволяем себе как хорошие отрезки, так и плохие отрезки, откровенно провальные отрезки. И это выражается во всех элементах игры, потому что был момент, когда мы очень здорово сыграли на подборе, хорошо поставили спину, и за счет этого мы смогли догнать и даже выйти вперед. Потом был сразу же за этим момент, когда мы просто провалили все в трехсекундной зоне, и считаю, что вообще это игра, и мы проиграли сегодня игру.